Всім привіт! Це шоу «Бісики» і я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Канали Пінчука, Фірташа та Коломойського отримують чверть мільярда наших податків. У часи війни, коли тривають безкінечні збори то на ремонт техніки, то на тепловізори, то на ремонт машин, то на безпілотники і інші речі для захисників, оці всі гроші канали олігархів отримали за російськомовний контент для телеканалу Freedom. Вдумайтесь, яка крінжуха. Тож мені здається, час розібратися. Чи є то зрада? Найперше, що варто знати, що телеканал Freedom – це улюблене дітище міністра Малороса Олександра Ткаченка. Подавляющее большинство зрителей из России. Канал постоянно попадает в тренды Ютуба в таких странах, как РФ, Казахстан, Германия. За этот год команда Freedom сделала огромный вклад в нашу информационную победу. Потому что этот канал замещает запрещенные российские каналы в странах Европы и доносит правду о российско-украинской войне. Ви уловили цей момент із сказаного вище. Платники податків в Україні в часи війни з Російською Федерацією тримають на плаву російську пропаганду. Це при тому, що російські телеканали з різноманітними хорошими і не дуже русскими за останній рік дуже активно почали випилювати із низки західних країн. І тут мова не лише про наших балтійських друзів, а і про, наприклад, Францію і Німеччину, які традиційно вважалися, ну що вони там торгівельні партнери, друзі Російської Федерації. Та ну, ні, він же не настільки dead inside. Для чого ж міністру Ткаченко берегти цей канал, спитаєте ви? Ну, давайте так, для міністра Малороса, який все своє професійне життя ставив у пріоритет саме російський ринок, це нормально. А друге, що ж ти не зробиш, аби не давати грошей українській культурі? А саме такої суми в чверть мільярда бракує нашим українським культурним діячам. Ну, і третє, маючи такий телевізійний канал, завжди можна покласти Зеленському, Єрмаку, Подоляку та іншим діячам Офісу Президента України красивий звіт із табличками на стіл. І сказати, ну дивіться, як ми бомбічно робимо контрпропаганду на російському ринку для російських громадян. Сука, блядь, йоб твою мать нахуй, блядь. Але давайте тримати спокій, тому що для точного хірургічного аналізу, що ж там за крінжуху показують на каналі Freedom, у вас є я. Отже, я витратила пару годин свого часу вечірнього, пішла і сіла подивитись, що ж там показують на каналі Freedom. І головне, на що ж пішли оці чверть мільярда наших податків в умовах, коли ми всі розуміємо, що всі ці кошти, всі ці гроші в умовах війни – заробляються дуже-дуже складно. Тому ось вам короткий огляд, а що ж і кого показував телевізійний канал Freedom лише за останній тиждень. Почнемо з першого. Яка ж робота з російським, рускоязичним глядачем без остогидлого Піантковського? Знаєте, який дуже-дуже давно вже мешкає не на території Росії і явно не є авторитетом для покоління Тіктоку, чи навіть для мого покоління, ну для яких, ну ти думаєш і дивишся, ну нафталіновий дід, куди? К нашому ефіру присоединяється політолог і публіцист, політичний діятель Андрій Піантковський. Андрій Андрійович, добрий вечір, рада привітувати. Ну або куди ж на російськомовному рускоязичному каналі без ще одного такого друга на Євгенія Кісельова, це такий потужний пропагандист ще з часів НТВ, якого звати Дмитрій Орєшкін. Цей дідок засів в українських ефірах, в українських ютубах, знаєте, як квітневий, мабуть, кліщ. Дмитрий Борисович Орешкин присоединяется к нам в прямом эфире Freedom. Дмитрий Борисович, приветствуем вас. Здравствуйте. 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 Але ось вам цікавий факт для роздумів. У нього є така дуже цікава контора графічного оформлення для новинних студій. І, до речі, донині федеральні канали користуються послугами цих дизайнерів. Ви в курсі про це, до речі? Ні. Далі нам пропонують послухати експертну думку одного із таких дуже специфічних депутатів колишніх Госдуми. Тепер уже це паспортизований громадянин типу України. І ще людинка, яка доклала свої рученьки до створення Сколкового. Це такий одіозний, дуже відомий центр в Росії. Так от, цього Ілюшу Пономарьову попросили прокоментувати чергове маргінальне збіговиське імперців під керуванням Дугіна.
В Москве прошел международный съезд русофилов. Его инициировал болгарский политик Николай Малинов, против которого на родине выдвинуто официальное обвинение в шпионаже в пользу Российской Федерации. В съезде приняли участие министр иностранных дел России Лавров, радикальный философ Дугин, активно выступающий в поддержку войны в Украине, основатель телеканала «Царьград» Малафеев. Приветствие направили президент России Владимир Путин и патриарх Русской Православной Церкви Кирилл. Об этом событии мы поговорим с Ильей Пономарёвым. І от тут у мене виникло питання, а якого чорта ми із власного бюджету в умовах війни, в умовах того, що люди збіднішали, що в нас низка і низка біженців перебуває в Україні без нічого фактично, ми витрачаємо 224 мільйони гривень піарити оці маргінальні імперські рухи через українські ЗМІ? Тут же я хочу нагадати, а хто цей чорнявий, кучерявий юноша в кадрі, який за останній рік на харчах Ткаченка дуже-дуже так добре розповнів. Це імпортований спеціаліст із Росії, журналіст, який спочатку почав працювати в «Вістях», потім на «Громадському», а ще він підпрацьовував у «Шустера». Ну а зараз цей товариш в ефірі знову ж таки того «Фрідома», супердорогого каналу «За наші податки». Любить поумнічати про те, чи варто переназивати українські вулиці на честь українського поета Василя Стуса. Ну і, звісно, дискутує він про це не з українським істориком, не з українським літератором, а з Дмитрієм Биковим, ще одною імперською такою мразотою, яка любить тусити в Україні. Само по себе, мені кажется, це доволі складне рішення переименовувати Толстого в Стуса. Толстой не такой плохой, чтобы его переименовывать именно в Стуса, такого хорошего. Ваше отношение к этим переименованиям? Нет, если брать конкретный случай, то, что в Киеве до сих пор нет площади Стуса, это, конечно, плохо. Потому что Стус – великий поэт, замечательный гражданин. У меня вот как раз в марте вышла о нем большая статья в «Дилетанте». Потому что, если ты, как говорил Мариме, собираешься воевать с нацией, для начала прочти ее поэтов. Многие, прочитав биографию и тексты Стуса, трижды подумали бы прежде чем. А что касается Толстого, то как раз Толстой, главный идеолог мира интеллектуальной свободы и всяческой антигосударственнической деятельности, уж Толстой-то как-нибудь площадь в Киеве заслужил. Идеология Майдана в значительной степени, я думаю, могла бы вдохновляться именно толстовскими идеями, не идеями непротивления, а как раз идеями неучастия в государственной подлости. Поэтому мне кажется, что Толстой – это принадлежность мира. Ну, хочет Украина отказаться от лучшего, что есть в русской культуре, это, в конце концов, ее право. А я этого, естественно, не одобряю. И вообще мне кажется, что сначала надо победить в войне, а потом переименовывать площади. То есть у сегодня у Украины есть более насущные задачи, чем переименование разных топонимов. Ну а далее в эфире каналу Freedom включают такую зирочку Марию Максакову. Мария Максакова, оперная певица, бывшая депутат Госдумы в нашем эфире. Мария, здравствуйте. Здравствуйте, Мария. Здравствуйте. Яка типу выдає инсайды про Володина? Це спикер Госдумы. По поводу всех его делишек, афер, там, допустим, пальмовое масло. Он считается королем пальмового масла с какими-то там канцерогенами. Я даже подумала, что, наверное, в этом замысел, потому что вся их политика доводит до того, что старики, в принципе, живут мало, но все равно некоторые доживают вот до пенсионного возраста и потом становятся, видимо, обузой их людоедской машине. И, видимо, вот эти канцерогены как раз направлены на то, чтобы сократить максимально вот эти вот, ну, то есть дожитие, вот это, вот, как они называют, возраст дожития. Але знаєте, я так подивилася, по якій найбільше діяльності Марію Максакову знають найбільше в самій Росії. Ось по цьому фото, яке стало вірусним. Ну а всім, хто забув, я нагадаю, що в 2014 році Марія Максакова була депутатом Госдуми Російської Федерації, депутатом від «Єдиної Росії» партії Путіна і, як ні в чому не бувало, радісно голосувала за приєднання Криму до Російської Федерації. Тож настільки ця людина є експертною в ефірі українського телевізійного каналу, є дуже велике питання. Це мерзость. Це реально мерзость. Далі в ефірі з'явилася ще одна така добра знайома Дугіна, яка свого часу навіть була в політраді його партії. З нами на зв'язку Ольга Курносова, російський політичний аналітик. Здравствуйте. Здравствуйте. І з цією пані, балакаючи ляльки Ткаченка, побідкалися, чому ж Російська Федерація не готує бомбосховище для своїх громадян?
Знаете, вот я помню, когда началась тема с бомбоубежищами, и, насколько я помню, в Москве на запросы там вообще отвечали, что это секретная информация, где находится бомбоубежище, а обычный человек не должен этого знать. Ну, действительно, зачем человеку знать? Потому что обычно человек должен выполнять все указания партии и правительства и не думать о собственной жизни. Потому что его жизнь принадлежит, собственно, родине в лице Владимира Владимировича Путина. Как он скажет, так, как захочет, так он использует жизнь. Соответственно, если... И тут варто сказати, що, мабуть, в ті моменти, які ми переживаємо кожного дня, всі ці канали Фірташа, Коломойського, Пінчука мали більше цікавитися, а настільки Україна готує свої бомбосховища, а не переживати, що там робиться в пензенських їбнях Російської Федерації. Ну і враховуючи, що лише за останні 7 днів там з'являлися низка знайомих, друзів, колишніх співробітників Дугіна і ті журналісти каналу Freedom коментували якісь збіговиська, де був Дугін. Це справді контрпропаганда на російський ринок, чи може якийсь таємний фан-клуб любителів цього русского імперця? Ну а далі чорнявий юноша Сакен Аймурзаєв вмикає якогось автора, якогось анонімного російського телевізійного каналу. Ілля Давлятчин, журналіст телеграм-канала «Можемо об'яснити». Присоединяється к нам. Ілля, привітуємо. Здравствуйте. Добрий вечір, Сакен. Добрий вечір, Кароліна. Увага! В той момент, коли український генштаб, детектор медіа, низка журналістів, низка західних експертів кажуть, що не треба користуватися анонімними російськими телеграм-каналами чи якимись невідомими каналами з російськими коренями, в ефірі українського каналу Freedom їх популяризують російські громадяни. Так от цей мужичок Давлячин намагався довести... Не знаю, кому він намагався довести, українцям, росіянам, просто рускоязичним якимсь, про те, що російська молодь і її батьки, вони насправді ніколи не підуть вступати і бути членами клубу «Вагнерёнок». В любому випадку я хочу одразу сказати, що вот вся эта история с молодежным клубом «Лидер» или «Вагнерёнком», называйте это как хотите, она не приживется. Во-первых, потому что ну, если с нашими там все было более-менее понятно, тогда при всех издержках страна, Россия находилась условно на подъеме, тогда и действительно экономика развивалась, и Россия не была в международной изоляции. И еще одна деталь, тогда не было таких технологий, не было развития интернета, и нельзя было прочитать новости, ну, буквально на каждом сайте. Поэтому сейчас, вот сейчас та молодежь, на которую, собственно, обращено внимание молодежного клуба «Лидера» или «Вагнерёнка», она не пойдет туда, потому что они умеют пользоваться интернетом. Давайте вийдемо з простої логіки автора. До 24 лютого 2022 року у Російській Федерації був досить непоганий ріст економіки. Давайте чесно говорити, що в таких містах, як Санкт-Петербург чи Москва, люди, в принципі, не бідували. Але чомусь російських діточок в юнармії і на уроках патріотичного виховання, чи, наприклад, у колясках стилізованих під танки, які йдуть на Берлін, не бракувало ніколи. Тож, здається мені, що цей мужичок з телеграм-каналу російського і його дружок Сакен, який влаштувався на 224 мільйони українських податків, вони мощно пиздюнькають. Ну а далі за таку шалену суму коштів українських платників податків, як же не полірнутися таким політтехнологам із Російської Федерації Шейтельманом? К нашому ефіру присоединяється Михайло Шейтельман, писатель і політолог. Михайло, здравствуйте. Здравствуйте. Політтехнолог, простите. Я немножко обшилась. Да. Так от, цей дідок насправді заспокоїв росіян, що можна не хвилюватися. Ну і не факт, що весняний контрнаступ буде успішний, і цілком можливо, що нині окуповані території України, вони так і лишаться російськими. По таким же лекалам, як у 2014 році Російська Федерація загарбала шматок Донбасу. Вопрос, о чем думают тогда эти люди, они понимают, насколько нереалистичны их планы на сегодняшний день? Тот же Пригожин записывает видеообращение о том, что уничтожаются его вагнеровцы, а российская армия терпит колоссальный голод в плане вооружения. Давайте не будем заранее закидывать шапками соперников. Это реалистичный план. Это реалистичный план. Ну что по-вашему, вот у нас никто не обещал нам победы, никто ее не гарантировал. Мы знаем, что будет весеннее контрнаступление? Знаем. Мы знаем, что оно удастся? Мы знаем, какие будут у него результаты? Нет, не знаем. Просто заранее это нельзя знать, к сожалению. Потому что есть на фронте тяжелый, сложный и сильный соперник. Он есть. Ну там есть, там много людей. Вот они сейчас новую мобилизацию начали. И поэтому эти планы реалистичные. Вот я не знаю, я не уверен, что через три года эти территории, которые сегодня оккупированы, не будут по-прежнему оккупированы. Я не уверен.
мы их не признаем, никто их не признает, это другое. То есть я не говорю, что реалистично, чтобы это кто-то признал, эту там Юго-Восточную Украину, которую они образуют и так далее. Но ДНР тоже никто не признавал, но она же просуществовала 8 лет, или ЛНР. Крым российский никто не признал, но он же уже 9 лет российский. Поэтому юридически это невозможно, а практически с точки зрения силовой по-разному бывает. Далі в ефір українського каналу Freedom вмикають попіарити ще одного типа русского хорошого, якогось там журналіста Шепеліна. До речі, це ведучий ютуб-каналу «Популярна політика», і ще цей чувак має свій іменний ютуб-канал, досить непогано розкачаний. Ну і давайте чесно говорити, якщо хтось із більш-менш притомних росіян захоче там подивитися політичний контент, то воно логічніше піти одразу на популярну політику чи на одноіменний ресурс цього руського журналіста. А не вишуковувати в Ютубі якогось українського бородання ноунейма і слухати, що він там розказує, оцей Шепелін. Ілья Шепелін, журналіст, ведучий ютуб-програми «Зомбоящик». Ілья, здравствуйте. Денис, здравствуйте. Далі засвітився ще один тип хороший русачок. Русачок на ім'я Сидельников. Здравствуйте, дорогие друзья, меня зовут Алексей Душко, я журналист, и сегодня у меня в гостях Андрей Сидельников, российский политик и лидер движения «Говорите громче». Андрей, здравствуйте. Добрый день. Цей мужичок є мажором, тому що його батя був олімпійським чемпіоном-хокеїстом. І, до речі, інтернет каже, що ця людина, ця особа уже 12 років перебуває то в Лондоні, то в Празі. Ну і давайте чесно говорити, цей чувак явно не є ефективним опозиціонером в Російській Федерації, не є ніяким авторитетом. Ні для нас, ні для росіян тим більше. Тож виникає питання, а чому ми, українська аудиторія, яка раптово вимкнула цей канал Freedom, має слухати цього чувака, який є лузером, ну і росіяни тим більше. А далі ось іще моє улюблене від отакого русачка. Тимур Олевский, шеф-редактор новостей издания The Insider, с нами на связи. Тимур, приветствуем вас в эфире информационного марафона на телеканале Freedom. Здравствуйте. Так от, щойно суд міжнародний в Гаазі назвав Путіна воєнним злочинцем. І, до речі, тим, що його визнали воєнним злочинцем, послужив той факт, що Російська Федерація, армія Росії, ФСБ, Росгвардія дуже активно викрадала українських дітей, в тому числі зі зруйнованого Маріуполя. Так от оцей русачок одразу почав тиснути на жалість і розповідати, що насправді і в Росії, і російські діти дуже і дуже сильно страждають. Ну, давайте я скажу так, що одна справа, якщо ти дитина в Росії, і твої там батьки-долбодятли, які випивають, ходять до церкви РПЦ і думають, де б взяти новий кредит, щоб купити телевізор. Вони украли українських дітей, за це суд в Гаазі, Міжнародний уголовний суд, виписав ордер Путіну. Але вони і російських дітей їдять точно так же. Вони пугають людей самим страшним, що тільки може відбутися в житті будь-якого батька. Що прийде государство, отніме твого дитину і почне його перевоспитувати. Ідея в тому, що по політичним мотивам почне це робити. Не тому, що дитина знаходиться в опасності, не тому, що дитину б'ють. Серед росіян, которые сейчас поддерживают войну, было немало людей, которые одновременно выступали за то, чтобы разрешить избивать детей ремнем в качестве меры воспитания и запретить государству таких детей спасать от таких родителей. Це одна історія. Інша, якщо ти нормально жив у Маріуполі, в тебе була прекрасна любляча родина, але твоїх батьків убили, ти там ледве вижив у підвалі, тебе викрадають, з тебе стирають всяку особистість і тобі тепер розповідають, що Україна плохая страна, а ти должен любити Путіна. Мені здається, різниця очевидна. Це істина, мабуть, очевидна для мене, але не для Тимура Олевського, який намагається, знаєте, натягнути сову на глобус чи глобус на сову. Ну а для повноти картини давайте ще вам покажу короткий уривок, як канал Freedom, таке рускоязичне іномовлення, наприклад, працює із білоруським ринком. Ось журналісти-ноунейми цього телевізійного каналу вмикають до ефіру таку собі якусь секретарку, знову ж таки, політичного ноунейма Тихановської. И более детально о ситуации в Беларуси давайте прямо сейчас поговорим с пресс-секретарем лидера демократических сил Беларуси Светланой Тихановской. Анна Красулина в нашем эфире. Анна. Що це за прутня, скажіть ви мені, тому що за такою логікою, мабуть, далі в ефір будуть вмикати, не знаю, прибиральницю Тихановської, манікюрницю Тихановської, тещу Тихановської чи ще кого. Які загальні враження після того, коли я подивилася контент телеканалу Freedom?
Вибачте, це новий телевізійний канал «Дощ», це нове «Ехо Москви», це якась там така дешева редакція «Дудя», чи що це було? Знову ж таки, у мене дуже стійке питання, чому ми рекламуємо імперців, хороших русських із зв'язками з ФСБ, з Колкова і ще з іншими там структурами російськими, одіозними, і чому в ефірі українського каналу так активно рекламують прямо і непрямо різні організації Дугіна. У нас немає кращих ідей, як витратити чверть мільярда коштів українських податків, чи я чогось не розумію. До речі, тут варто додати, що в 2022 році ця срань під назвою телевізійний канал Freedom вартувала платникам податків, тобто мені і вам, 165 мільйонів. Зараз, у 2023 році, уряд виділив на цю помийницю 224 мільйони. Ну а тепер мій підсумок як професійного медійника. По факту, сенсу від такої інформаційної роботи немає ніякої. Ніщо не може спонукати рускоязичного росіянина дивитися такий огидний, дешевий і непрофесійний продукт із такими мордами, які вже, в принципі, набридли і самим росіянам, або дуже давно не перебувають в темі, що відбувається в Росії. Тому що, вибачте, за останні 12 років, якщо от ми згадуємо цього Сидельникова, то політична ситуація дуже різко змінилася із 2010 року і в самій Росії. Далі всі ті люди, які мількали своїми мордами в ефірі каналу Freedom, не є ніякими опозиціонерами або є якимось, ну, чуть-чуть там декоративною пародією. Плюс жодна з цих осіб, морди яких крутять на каналі Freedom, не є якимсь там хоча б мінімальним авторитетом для росіян. А отже, можна абсолютно чітко, впевнено констатувати, що у вигоду від існування такого телевізійного каналу мають виключно персонально Ткаченко, мають виключно вигоду фінансову Фірташ, Коломойський і Пінчук, які, до речі, працевлаштували своїх нафталінових і дуже нудних зірок. Тому що, вибачте, на Данілєвича і Ліхмана, колишніх зірок Інтера, ну не встає, мабуть, навіть у 80-річних бабушок. Плюс, знаєте, дуже огидно виглядають чоловіки, у яких макіяжу більше, ніж у мене. Ну і, безумовно, головні бенефіціари – це всі згадані мною сьогодні у цьому випуску русські. Тому що вони, знаєте, наче чужі, лізуть і лізуть у наш космічний корабель. І дуже шкода, що ми не можемо взяти їх на карантин і нарешті сказати «Геть із нашого дому навіки». Всім дякую. Це були шоу-бісики, це була Марина Данилюк-Ермолаєва. Якщо вам подобається наш контент, ставте лайк, шерте його у соціальних мережах, напишіть обов'язково коментар для просування цього відео і ставайте нашим спонсором чи патреоном, тому що завдяки вашій підтримці ми маємо змогу робити нові випуски. Всім дякую.